Дякую, Олено. Напружено для Києва та області розпочався цей рік. Кілька днів підряд росіяни атакували і столицю, і область шахедами, перед тим ракетами. Про наслідки цих обстрілів ми і говоритимемо в цьому блоці. Почнемо з Київської області. З нами на зв'язку Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Уже пройшло трошки часу, після цих ударів можна оцінити і підсумувати їхні наслідки. Розкажіть нам, скільки пошкоджених об'єктів в області і як почуває себе критична інфраструктура? Останні 4 доби дійсно були дуже складні. У нас ракетні обстріли чередувалися з нічними атаками дронів. Всього біля 60 дронів було знищено над Київщиною протягом останніх 4 днів. Також більше 30 ракет атакували Київщину. Також вони були знищені. На жаль, у нас є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, проте вони не настільки критичні. І зараз зживлення електроенергії Київщини відбувається в плановому режимі. Немає ні екстрених, ні планових відключень. Тобто вся Київщина поки що з електроенергією. Це завдяки звичайним Збройним силам України, завдяки нашим енергетикам, ну і звичайно завдяки теплій погоді, яка встановилася зараз на Україні. А щодо пошкоджень, хочу сказати, що окрім того, в нас пошкоджено 28 житлових будинків за ці тільки 4 дні. Руйнування, слава Богу, не великі, не значні. Вже скрізь відпрацювали комісії, які склали акти щодо пошкоджень цих будинків. І органи місцевого самоврядування зараз будуть вирішувати, яким чином швидко допомогти людям, власникам цих будинків, чи то матеріалами, чи надати матеріальну допомогу. Постраждали в нас 2 людини, вони також в легкому, це легкі пошкодження, не знаходяться вони навіть в лікарні. Тому, в принципі, можна сказати, що ці 4 доби, вони були важкими, але Київщина з честю вийшла з цієї ситуації. Перша ніч сьогодні була спокійна. Хочеться вірити, що і наступна буде спокійною, але ми готуємося до всякого. Ці 28 будинків, які постраждали, на яку конкретну допомогу від обласної влади, від міських, від районних органів влади люди можуть розраховувати? Це латання даху, вставлення вікон? В нас практика відпрацьована вже з жовтня місяця. Хочу сказати, що у нас 132 чи 3 будинки, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів саме з жовтня. Всі вони стоять на особливому контролі. Алгоритм дій наступний. Комісія місцева, яка складає акт щодо пошкодження разом з власників, передає ці документи в орган місцевого самоврядування. І якщо допомога може надати місцева влада, вона надається або будівельними матеріалами, або матеріальною допомогою. В складних випадках, там де необхідне втручання обласної влади, ми також робимо фінансову субвенцію безпосередньо до органу місцевого самоврядування для того, щоб люди отримали допомогу або матеріальну, або тими матеріалами, якими їм необхідні. Ці 60 дронів і десятки ракет, які летіли на Київщину, чи зрозуміло, що конкретно було їхньою ціллю? Чи вони саме на Київщину летіли, чи в Київ? Київщина – форпост міста Києва, і ми всі чудово розуміємо, що всі ці руйнування жахливі з лютого місяця 22-го року, вже минулого, по сьогоднішній день всі ці руйнування, звичайно, це наслідок того, що Київщина стоїть в обороні міста Києва. Зрозуміло, що московитів цікавить руйнування об'єктів критичної інфраструктури. Вони до сих пір думають, що вони таким чином зможуть щось змінити в розумінні, вставленні українців до них. Завдяки, в першу чергу, Збройним силам України, протиповітряній обороні
України, Київщини, вдалося напрацювати систему разом з іноземними партнерами, завдяки якій ви бачите, що протиповітряна оборона працює досить ефективно. Я знаю, що це робота багатьох людей, справжніх воїнів, які цілодобово, і це не формальна фраза, а так воно є, цілодобово в полях боронять Київщину, боронять Київ від дронів, від ракет. І буквально прямо зараз творять дійсно дива і такі військові подвиги задля того, щоб в нас люди зараз знаходились в нормальних умовах, побутових, з електроенергії, могли відпочити ці декілька днів. За що величезна їм подяка від, я думаю, жителів усієї області, Києва, зокрема. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Зараз робимо коротку паузу і детальніше поговоримо саме про Київ. З нами на зв'язку перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю вас. Скільки людей постраждали у Києві, починаючи з 31 грудня через російські атаки? Більше 20 осіб постраждало, якщо ми говоримо про ті, які отримали ті чи інші поранення. Частині їй були надана допомога безпосередньо на місці, вони пішли додому. Якщо говорити про лікарні, то на сьогоднішній день залишається ще 4 людини в лікарні. Одна з них ще перебуває в реанімації, це дівчина. На жаль, вчора один пацієнт помер, який поступив в лікарню 31 грудня. А ці люди, чоловік, який загинув, і дівчина, яка в реанімації, де саме вони отримали ушкодження? В якому місці, я маю на увазі, в Києві? Там, де, наймасштабніше були руйнування, це в Солом'янському районі. Там постраждали багато квартирних будинків. Ну і враховуючи те, що удар був практично посередині, в дворі, між будинковому просторі, люди, які знаходилися на вулиці, вони, на жаль, отримали достатньо важкі поранення. Ті будинки, які в Солом'янському районі постраждали, чи придатні вони зараз для проживання? Чи там є світло, газ? Йдуть зараз відновлювані роботи, там постраждали в основному вікна, двері, в двох будинках пошкоджені дахи. Практично з 31 числа ми там почали роботи по аварійно відновлювані роботи. Поки що забивається це все плівкою, забивається ДСП, ремонтуються дахи для того, щоб не затопило в подальшому будинку. Люди потихеньку туди повертаються, тому що, зрозуміло, 31 числа не було зрозуміло ні стан будівлі, ні що там відбувається. Всі поїхали там, кому було потрібно надано тимчасове проживання. Ну, в основному всі роз'їхалися по родичах, по друзях, по знайомих. Зараз потихеньку повертаються додому. І також, до речі, беруть активну участь у відновленні. Тобто працюють як ремонтні бригади району, інших районів туди стягнуто на сьогоднішній день багато людей. Розбираються завали там, де повністю розрушені будинки, це також в Солом'янському районі, там більше в приватному секторі, і ремонтуються ці всі будинки, щоб люди могли повернутися додому. А матеріали для відновлення і роботи – це повністю на себе бере місто? Так, це матеріали наших матеріальних резервів для того, щоб ми готувалися, це для нас вже не новина, ми періодично поповнюємо ці запаси для того, щоб зберегти житло. В подальшому зараз проведуться відповідні роботи, оформлюються відповідні документи, експертизи, враховуючи те, що по кожному такому випадку заводиться кримінальне провадження за пошкодження майна. І після того ми будемо приступати вже до заміни вікон на звичайні вікна, на склопакети. Угу. Також постраждав Палац Україна, будинки довкола нього повилітали, також вікна. Київський університет імені Шевченка постраждав, університети, які розташовані біля Палацу Україна, постраждали там. Що може місто зробити, аби допомогти з відновленням? Ми будемо також допомагати, враховуючи, що це не житлові приміщення. Ми в першу чергу ми надаємо допомогу будинкам житловим, там, де людям потрібно повернутися.
Після цього будемо допомагати і Палацу культури, і університету Шевченка, так як це було в жовтні місяці, тоді, коли було постраждало багато будівель, які були не комунальною формою власності, але разом з тим місто приймало достатньо активну участь в відновленні ці. Ну не відновленні, а в ремонті, в першу чергу, в аварійному ремонті, для того, щоб позакривати вікна, двері. Ну на Палаці України вікна ще не позакривали, вони ще стоять побиті. Але тому, що ми закриваємо вікна зараз в першу чергу у житлових будинках, там де є люди. Угу. І в Деснянському районі, де також в ніч з 1 на 2 повибивало вікна, там теж ведуться вже роботи? Так, там це у нас по всьому житловому секторі ведуться роботи. Ми практично зранку 1-го числа вже там були відповідні бригади, були відповідні люди для того, щоб провести відповідні обстеження і приступити до аварійно відновлених робіт. Те ж саме стосується і Голосіївського району, там також є пошкоджені будинки. Те ж саме стосується і Деснянського району, який пострадав будинок позаминулої ночі. З електропостачанням, яка сьогодні ситуація в Києві, до чого жителям столиці готуватися, до аварійних відключень чи тільки стабілізаційних? Враховуючи те, що температура на вулиці зараз плюсова, достатньо тепло на вулиці, і враховуючи те, що достатньо багато містян на свята поїхали, у нас зараз місто повністю з електрикою, відключень аварійних і стабілізаційних на даний момент немає. Вода, водопостачання, теплопостачання, зв'язок, електроенергія сьогодні надаються в повному обсязі. Але це зумовлено тим, що людей просто менше в столиці, так? Коли почнуть повертатися, якщо навіть не буде обстрілів, то повернемося і до стабілізаційних. Це зумовлено тим, що і людей менше, і температура плюсова, і практично сьогодні ще продовжується там напіввихідні дні, тому так як у нас на вихідні дні завжди йде споживання менше, чим робочий день. Оці всі фактори разом вони впливають на відключення чи стабілізаційне, чи аварійне. На зараз місто повністю засвітлено. Зрозуміло. Тобто користуємося моментом, заряджаємо павербанки, усі гаджети, які вже багато людей придбали на випадок відключень, і готуємося до нової серії. Так, дякую вам дуже за те, що долучилися. Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, був з нами на зв'язку. І далі випуск новин. Передаю слово Олені Фроляк.